семеро собак уже. Плюс ще одна. Да, вже семеро, ще одну дворняшку взяв. Я в Фейсбуці. В Фейсбуці. Я дивлюся, там пишуть зоозахисники, волонтери, то того візьміть, то того візьміть. Я якби міг, в мене таке серце, що я б їх усім взяв би. Але, може, я цим і займуся на старості, коли зав'яжусь політичною кар'єрою, заведу собі собачник, наберу 1000 собак з усієї України, буду збирати, годувати і доглядати. Тому що я точно знаю, що собаки – це останні ангели на землі. І тобто що ви знайшли? Так, да, я в інтернеті знайшов і забрав. Так, да, і забрав. Я не розказую, скільки я допомагаю притулкам всяким, хай Господь бачить, люди знають тим, яким я допомагаю. Але я цим живу. От ви його чи це вона? Це дівчинка, да. Перше побачили просто. Так, да, в інтернеті. Так я і раніше так брав. З Умані колись узяв. У мене є квітка з Умані. Так само з притулку Уманського забрав. Така худа, довгонога була, сьогодні така трошки вже поправилася, хороша, бігає. А що, як назвали? Зараз думаємо, як назвати, оголошуємо конкурс. Маленька чи? Ні, маленька, маленька, зовсім маленька. І якби я міг, я, звісно, її би всіх позбирав би. На жаль, я один не можу, тому державну політику треба міняти. Гуманна, в першу чергу. Стерилізація має бути, да, щоб не розповсюджувалися безконтрольно. Бо коли травлять, коли вбивають, ну, це просто, якщо людина може вбити собаку, то вона і людину вб'є. От я так вважаю. Бо коли мені хтось там каже, от ви собак більше любите, ніж людей. Це неправда. Я люблю і людей, і собак. Але я точно знаю, що той, хто не любить собак, той ніколи не любитиме ближнього свого. Тому що у нього немає відчуття співпережиття. Якщо ти не вмієш співпереживати, співчувати, якщо тобі байдуже, що та голодна собака на вулиці десь подихає, як ти можеш людині допомогти, ближньому своєму? А як її товарки чи товариші сприйняли? Ну, нормально, нормально. У мене конфлікт між двома кобілями. Між Грішком, це французький бульдог, і між Поршиком, Шахтариком, який у мене вже 7 років живе. Вони... Хто по? Дворняшка. Дворняшка прибився до мене, 7 років живе, і вони оце між собою конфліктують. Мені легше примирити у партії там своїх цих, ніж цих двох собак між собою. Це для мене насправді єдина проблема, тому що я такий миротворець, я намагаюся, незважаючи на те, що я лідер радикальної партії, але знаєте, як кажуть, від живи вік учися. Чим старше я стаю, тим я розумію, що треба шукати не приводи для конфліктів. Хочеш з кимось поконфліктувати, о, це раз плюнути. Треба шукати те, що об'єднує.